Евакуювати людей з Маріуполя сьогодні не вдалося. Гуманітарний коридор не спрацював, повідомила міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Окупанти не змогли забезпечити належного припинення вогню та домовитися із власними військовими. Також вони не забезпечили вчасного підвезення людей до місця, де десятки автобусів і швидких очікували на місцевих. Україна продовжить перемовини щодо організації зеленого коридору. Боротьба за безпеку кожного Маріупольця триває, запевнила Верещук. Нагадаємо, українська сторона сьогодні домовлялася про вивезення жінок, дітей і людей похилого віку з Маріуполя.